осягає здоров'я, сіле, радості, багато від життя, коли дає. І хочу вам такий радочний почитав. І Словом Божим ви прийшли у світ, щоб за собою нас вести незрадно. Для вас сьогодні і пізні, і цвіт, і людська шана, щира і долана. Хай образ Божий у душі сія, Христова віра множиться з роками. Хай ваше добре і дороге ім'я, хай ваше капланське множиться між нами.